Бачите, як зараз робляться від республіки, правда? Прийшов, віджав і пішов, і вже є республіка. Дорога громадо, я розумію, що до вас ці слова, можливо, нічого не значать, але повірте мені, що я говорю від щирої душі і від бажання вашої рідної і близької людини. Тому що він за це поліг, він за це помер, його за це вбили. Коли людина помирає фізичною і природньою смертю, тоді тяжко шукати слова утіхи для родини. Але коли людину вбивають свідомо за те, що вона хоче бути українцем, українською мовою спілкуватися, українською мовою молитися. Прийду. Царство Небесне вашій рідній і близькій людині, а Сенчанській громаді мудрості, мудрості і стати українцями не на слові, а на ділі. Yeah.